Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як дніпряни перші в Україні випустили видання за новими вимогами. В гостях нашої студії – доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри фізичної реабілітації, спортивної медицини та валеології Дніпровського державного медичного університету, відповідальний редактор журналу Олег Неханевич. Вітаю вас. Вітаю всіх. Пане Олеже, ви знали про те, що ви єдиний поки в Україні дніпрянин, так, який випустив за новими вимогами, відповідно закону до медіа, журнал? Доброго дня ще раз. Ну, по-перше, дозвольте привітати всіх з Днем Конституції сьогодні. Це така для нас важлива подія, побажати всім миру і законності в прийнятті рішень нашої держави. Дійсно, дякуємо, приєднуємось. Насправді, я про це дізнався безпосередньо на засіданні Національної ради з телебачення та радіомовлення, що ми дійсно першими подали заявку і отримали таке визнання. Як ви до цього йшли? Що ви до цього робили? Це певні етапи якісь? Які напрацювання були? Хочу сказати, що наш журнал, він є частиною роботи Дніпровського державного медичного університету, бо він є засновником цього журналу. І оскільки ми є державною установою, то постійно слідкуємо за тими впровадженнями, законодавчими актами, які змінюють нашу діяльність, в тому числі і професійну. І тому, як тільки набув чинності закон про медіа, це сталося в 22-му році в листопаді, ми відразу, відповідно до положень цього закону, подали заявку до Національної ради і отримали запрошення на безпосереднє засідання Національної ради, яке відбулося 22 червня. Воно проходило в дистанційному форматі. На засіданні, крім безпосередньо членів Національної ради з телебачення, радіомовлення, були присутні і представники регіональної Національної ради. І під час спілкування задавалися питання, і під час спілкування ми довели, що готові до подальшого друкарської роботи, і отримали цей такий дозвіл. І відповідно, я так розумію, нас повинні внести до реєстру суб'єктів медіа. Угу. А з якої періодичності ваше видання виходить? Взагалі, наш журнал, він розпочав свою роботу з 1996 року, тобто вже така достатньо велика історія. В 99-му році його було визнано як таким, якому можуть публікуватися результати дисертаційних робот, тобто було визнання на рівні Міністерства освіти і науки. Тоді цим займалася Вища атестаційна комісія. І з того часу наш журнал виходить 4 рази на рік. Десь приблизно біля 120 статей щорічно публікується в цьому журналі. От 4 рази на рік, і оцей закон про медіа. Скільки у вас було часу, щоб відповідно до нових вимог підготувати от роботу? Встигли всю зробити? Взагалі хочу сказати, що за останній рік дуже багато змін в самому журналі, і це стосувалося електронної версії безпосередньо, і структури сайту. Більше в своїй роботі ми керуємося тими вимогами міжнародних науково-метричних баз, які висуваються до подібних видань. Тому, відповідно до цих вимог, ми приводили до належного вигляду всі аспекти і сайту, і самого журналу, і структури редакційної колегії, редакційної ради. Тобто, ну, скажу так, що журнал протягом останнього року дуже сильно змінився, тому ми були готові до цього законодавчого впровадження такого. Пане Олеже, чи складно було потрапити в реєстр суб'єктів медіа? Хочу сказати, що цей процес дуже простий. Відповідно до законодавства ми оформили в електронному вигляді заявку, подали Національну раду з телебачення та радіомовлення і дочекалися запрошення. Відповідно до запрошення з'явилися на засіданні. От взагалі це була наша така відповідальність. Тобто це було дуже, дуже просто, дуже швидко відносно і ефективно. Тобто для заспокоєння іншим видавцям, в принципі, нема чого боятися. Нема чого боятися. А що основного такого відмінного від попередніх робіт над виданням, що відмінне було цього разу?
Хочу сказати, що взагалі наш журнал, він призначений для такого міжнародного популяризації науки, зокрема медичної науки. Наш журнал, він з назвою «Медичні перспективи», як ви розумієте, він відповідає якраз за галузь охорони здоров'я. Так і називається «Медичні перспективи». «Медичні перспективи», так. Журнал називається «Медичні перспективи». В 2015 році змінилося законодавство в Україні щодо переліку спеціальностей. Дуже сильно змінилися напрями розвитку науки, і з того часу з'явилося дуже багато спеціальностей. З'явилися вимоги до міжнародних публікацій для наших науковців. Тобто наші науковці для того, щоб мати можливість захищати дисертаційні роботи, отримувати звання, визнання, вони вимушені були публікуватися в так званих науково-метричних виданнях. І не просто в науково-метричних, а ці видання повинні бути включені в спеціалізовані науково-метричні видання, такі як бази Scopus і Web of Science. Це, ну, світові такі бази, які є дуже потужними, і потрапити туди дуже-дуже складно. Скажу так, що з 2019 року тільки наш журнал зміг потрапити до бази Web of Science і з 2021 до бази Scopus. Взагалі, чому так це важливо? Так. Для чого в Україні мати такий журнал, який буде включено до бази Scopus? В Україні насправді таких журналів дуже небагато. Тобто є такі моножурнали за моноспеціальностями. Вони присутні, ну, я кажу про медичні спеціальності, тобто про галузь охорони здоров'я. В нашому журналі можуть публікуватися роботи з медицини, з стоматології, з психології медичної, з фізичної реабілітаційної медицини, з фізичної терапії, ерготерапії, з соціальної медицини, з громадського здоров'я. Тобто дуже такий широкий спектр. Для чого Україні і українцям потрібні такі журнали? Справа в тому, що науковці, вони також потребують певного визнання. І в світі прийнята така система визнання, як рейтинг певного науковця. І поганий тот науковець, який не прагне публікувати свої результати своїх досліджень в журналах, які всесвітньо визнані. І тільки таким способом, скажімо, вчений, який працює десь за межами України та навіть в Україні, може побачити, скажімо, результати роботи вченого, який працює в Дніпрі або на теренах нашої держави. І хочу сказати, що такий рейтинг, він формується не тільки з того, що скільки так кожний науковець буде публікувати робіт. Є такі науковці, які публікують дуже багато робіт, але дуже важливим є це посилання на ці роботи. Тобто, коли я, наприклад, знайомлюся з новою роботою і ця робота мене влаштовує, я вважаю, що цей труд дійсно корисний в моїй роботі, я можу на нього посилатися в своїх працях. І той вчений, який написав цей труд, він отримає цей бонус, цей бал. Є міжнародні бази, які враховують це. І відповідно до цього, чим більше буде посилань на такі публікації, тим більше буде рейтинг у вчених. На жаль, більшість наших журналів взагалі не представлені в таких великих науково-метричних базах. І тому питання, а яким чином про наші дослідження, про наших вчених будуть знати за межами України, навіть в Україні. І тому, якщо вчений себе поважає, він повинен прагнути публікуватися в таких журналах, які будуть представлені за межами України. І от для цього ця місія нашого журналу, і тому він є дуже на сьогоднішній день затребуваний від суспільства наукового, навіть нашої наукової спільноти. У нас дуже багато є статей, які надходять. В нас на сьогоднішній день є затвердженим другий випуск, але вже є на четвертий випуск ми збираємо статті. Вже напрацьовує. Так, тобто вже є статті, які вже конкурують за місця на четвертому випуску. Тобто є певна черга. В чому актуальність, важливість і прив'язка саме до нинішніх умов, до нинішнього часу, саме ваших статей? От ми почули, так, у виданні 120 статей публікується. За рік, так. На рік. В чому є актуальність нашої роботи? Перш за все,
Нашою місією є якраз популяризація науки. Популяризація не тільки української науки в Україні, але й популяризація її за межами України за рахунок індексації в цих міжнародних базах. На сьогоднішній день, безумовно, і перенесені проблеми, пов'язані з ковідом, і сьогоднішня ситуація з воєнним станом, вони дають певну перевагу нашому виданню. Тому що якщо ковід був по всьому світі, то, на жаль, війна, вона є в Україні. І на сьогоднішній день весь світ спостерігає за цими ситуаціями і з точки зору медіа, і, безумовно, всіх цікавить якраз наукові здобутки. Тому ті роботи, які присвячені якраз науковій тематиці, воєнній науковій тематиці, вони користуються найбільшим попитом. І ми це бачимо по кількості переглядів, бо зараз є науково-метричні інструменти, які дозволяють подивитися, а скільки взагалі заходить людей для того, щоб подивитися цю статтю, скільки прочитало цю статтю, ми це можемо бачити, використовуючи математичний апарат цих науково-метричних баз. І ми бачимо велику цікавість до цих робіт. Тому дуже є на сьогоднішній день дуже є актуальним. І в електронному, ми так зрозуміли, варіанті, і в друкованому, так, виданні? Чи тільки електронне? Друковане видання, воно є. Є певний тираж, але, як ви розумієте, на сьогоднішній день для того, щоб вчений отримав друкований більш варіант зручно, за межами так? України, це майже нереально. Так. Тому більшість друкованих варіантів, воно розраховано саме на внутрішньоукраїнського користувача. Є певна підписка, є підписка на наш журнал на медичні перспективи, вона здійснюється. Але все ж таки електронний варіант, він на сьогоднішній день є найбільш використовуваним, і вчені всього світу мають можливість за рахунок цих міжнародних баз зайти на сайт журналу і подивитися ці всі статті. А який тираж? Тираж біля 500 в на рік. І якщо ми вже про кількість читачів поговорили, чи можемо ми якусь аудиторію, певну цифру назвати, скільки це? Майже неможливо. Такий підрахунок дуже важко скласти. Чому? Тому що є дуже велика кількість цих баз. От я назвав вам дві бази, це Scopus і WebOfScience, просто найбільш визнані, але їх дуже багато. Наприклад, найбільш розповсюдженою в Україні є база Google Академії, яка індексує також багато кількість видань. І любий користувач, навіть якщо він не науковець, він може туди зайти і подивитися про якусь проблему, яка його цікавить з точки зору професійного відношення. От тому підрахувати, можливо, це таким завданням ми собі візьмемо. Зрозуміло. А підписка, вона вартує чогось? Це треба платити за це? Так. Підписка є стандартною. На рік вона здійснюється через Укрпошту. Яка вартість? На цей рік, якщо я не помиляюся, було 1200-1300 гривень, там десь. Тобто 4 рази на рік? Так, тобто за 4 номери. Зрозуміло. Пане Олеже, чи є якісь взагалі складнощі в роботі, пов'язані з сучасними умовами в Україні? Ми всі в перипетіях жахливих подій, війна. Це, певно, також має відбиток і на вашу роботу, на вашу діяльність. Так, звісно, цей процес не може відбуватися осторонь від нас, і ми є частиною України, і тому ті проблеми, які в Україні, вони переносяться і на видання. Безумовно, війна, вона прийшла не просто так, вона прийшла і після ковіду, також треба зауважити на це. Так. І стикаємося ми зараз з тими проблемами, що дуже сильно обмежився доступ до якісних клінічних досліджень. Це пов'язано із, по-перше, під час ковіду не було доступу взагалі до пацієнтів. Так. Тобто майже повністю зупинилися дослідження клінічні. Наші аспіранти, вони взагалі не мали доступу певний час до клінік. І тому, частково, звісно. І тому частина досліджень просто зупинилися. Воєнний час, воєнний стан для багатьох став переорієнтацією тематик. Зараз я бачу, що змінюються напрямки досліджень. І ті дослідження, які робилися раніше, вони майже зупинилися і йде переорієнтація на більш актуальні тематики. Це добре, це, звісно, наразі, і тому це пояснюється. Але
оскільки це відбувається дуже швидко, це переорієнтація, але набір якісних формування нових досліджень, якісний підхід до формування досліджень, він призводить до того, що зараз ми не бачимо майже результатів цих оригінальних досліджень. Тобто ті оригінальні дослідження, вони приходять ще за більш ранніх наборів пацієнтів. Безумовно, є і інші проблеми, пов'язані з фінансуванням досліджень, тому що ви розумієте, що в цих умовах бюджетне фінансування, воно так, дуже сильно. Так, пріоритети трошки інші. Інші пріоритети, так. Хоча ми розуміємо, що за певні тематики можуть розвиватися, і ми можемо мати пріоритет, бо тільки ми зараз з цим стикаємося. От, і це є, ну, безумовно, проблема сьогоднішнього часу. Є проблема, ну, скажімо, ментальна. Ментальна, і це пов'язана з переходом на західне мислення науковця від радянських стандартів. Зараз я поясню, в чому. І це стосується в тому числі і питань доброчесності. Доброчесності, і я думаю, кожен з вас на сьогоднішній день стикається десь в медіа з інформацією, що то там якісь посадовці, які там займають, ну, ключові посади і в міністерстві, і в певних закладах освіти, вони потрапляють в ці, ну, такі не дуже гарні ситуації. І на сьогоднішній день якраз з питанням доброчесності приділяється, ну, надувага. І це не просто, знаєте, перевірка робіт на антиплагіат. Так, ми використовуємо в публікаційному процесі, ми використовуємо певні інструменти, це програма ліцензійна антиплагіарізм, ми використовуємо. Але це суто механічна обробка інформації. Звісно, якщо, ну, псевдовчений бажає, то він може обійти цю програму. Але є в нас певний шлях для виявлення плагіату, і ми не просто видаємо статті, які надходять. Є певний алгоритм обробки статей. Наприклад, на першій стадії стаття, вона оцінюється з точки зору своєї актуальності, по тому, як вона представлена, може бути представлена світовій спільноті, скільки посилань за цією тематикою може відбуватися. Відбувається механічна перевірка на плагіат, а потім стаття направляється вже на фахову експертизу до професіоналів, які працюють в цій галузі, в цій області знань, і вони вже свого досвіду не просто формально підходить, але глибоко підходить до аналізу. Хочу сказати, що наше видання, воно, знову ж таки, це з ментального точки боку, з точки зору, от, воно створює певний прецедент. Тому що традиційно ті, хто працюють з радянських часів, розуміють, що таке рецензування. Дуже часто це відбувається чисто, суто формально, і рецензенти, вони, ну, скажімо, більш лояльно відносяться за попередньою домовленістю. В нашому виданні ми до цього відносимося дуже прискіпливо. Рецензенти є зовнішніми фахівцями, тобто ми йдемо на те, щоб залучати зовнішніх фахівців, щоб вони незалежно працювали. При цьому рецензування відбувається всліпу, тобто рецензент не знає, кого він рецензує, і автор не знає, хто його рецензує. Завжди є два рецензента, які це роблять. Тому оця ментальність, вона є дуже-дуже принциповою, важливою для сьогодення. І перебудова такого мислення, вона займає час. Так, і це добре, що відповідально саме до цього ставитесь. Дякую вам дуже, пане Олеже, за вашу експертну оцінку, за те, що ви оцінили свій журнал і оголосили його значущість, саме акцентували на цьому увагу. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як дніпряни перші в Україні випустили видання за новими вимогами. В гостях нашої студії був доктор медичних наук, професор-завідувач кафедри фізичної реабілітації, спортивної медицини та валеології Дніпровського державного медичного університету, відповідальний редактор журналу Олег Неханевич. Дякую. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».